саме цей дрос. Ну, питання от для OG, питання в тому, чи вони отримують своїх героїв, чи для них комфортний драфт. Це виглядає як суперкомфортний драфт для OG. Так. Але при цьому у Біскост я б не сказав, що вони драфт залили, бо в них багато таких моментів було на цьому турнірі. І Біскост поки що, ну, от, мені здається, нормальний драфт. Вже історично можна констатувати, що Біскост приїздять на міжнародні івенти і просто знищують колективи зі Східної Європи. А Східної Європи, так. Проти команд Західної Європи та проти інших щось не дуже в них виходить. І так, проти Outsiders виграли, молодці. Але тут я вважаю, що просто OG зараз їх переїдуть 2-0 і все скінчиться для Біскосту. До речі, вкотре ми скажемо, що це досить непоганий для них результат, правильно? Тому що, ну що, п'ята-шоста сходинка – це вже добре. Ну, я так не вважаю, до речі. Я вважаю, що команда з їх амбіціями, яка найкраща з їх регіону, ну, теж, знаєш, хоче вже десь в топ-3 залізти. Ну, хочеться, звісно. Тим паче, що OG не грають стабільно, і є там умовний Юрагі, на якого можна натиснути, є особливості три для Біскосту буде. Чи ні? Ні. Тайга забирає тут. Але все одно 3 для Біскос. Слухай, то було б 4 для Біскос, якби Тайга так, не вкрав. Так. Цікаво. Цікавий початок. Можливо, я взагалі помиляюся, і зараз Годжіра буде в нас в топ-4 мейджора зі своїм дивовижним плейстайлом. Гра для Рубіка, до речі, непогана. Насправді є Шейкер, є Оракл, дуже приємні Слухай, спели. Ти ви що зробили? Поставили Рубіка на 4 і зруйнували лінію Рубік. О, зруйнували лінію Бетрайдер Марс. Таким чином. Ну, я б не сказав, що Бетрайдер Рубік це прям слабо, тому... Та слухай, мені здається слабко. А що сильно? Ну так, два рейнджі, і так, вони щось там б'ють, але є Оракл, який може знімати стаки Бетрайдера, і... Мені здається, для Урси... Це працювало б в незалежності від того, чи є там Марсі, чи ні, насправді. Я розумію, але з Марсі ти можеш через Fire... Флай все ж таки підлетіти. І ще справа у тім, що мені здається, що для Омара тут лінія просто причудова буде. Ну, два мілішники, це факт. Сікер Марсі. Вони, типу, теж можуть намагатися вбивати, наприклад, того самого Шейкера чи Омара. Взагалі, от мені здається, що це норм, якщо умовно уявити, що Панго, як тільки бере шостий рівень, одразу просто ТП натискає в топ і намагається вбити Омара. Я вже багато разів бачив на цьому турнірі, і це багато разів працювало. Омар, ну, він грає так, знаєш, він грає за інформацію. Якщо інформації щодо нього хтось прийшов немає, він буде стояти дуже нахабно, і його можна за це карати. Пробувати. Ну і тут я з Олексієм Бафадоровим погоджуюся про те, що багато разів вже бачили, як цей Бетрайдер від Віспера, він грав в неприємних для себе матчапах, виглядав непогано, він завжди для себе знаходить ресурси, він завжди Правда. Корисний. І тому Оракл це взагалі вважається один... Я готовий погодитись, що Віспер насправді один з найкращих Бетрайдерів у світі на даний момент. І в нього є свої унікальні якісь муви, які інші оффлейнери не використовують. І... Дійсно, на цьому герої є чому повчитися у цього гравця. Питання в тому, що просто не всі, мені здається, взагалі оффлейнери зараз вважають цього героя як героя. Ну, типу, знаєш, для Біскос це працює, але знов-таки, якщо б Біскос, наприклад, виграли з мейджор, так, з цим оффлейн Бетрайдером, то це одна мова. Якщо вони там когось десь в лузерах обіграють, я не думаю, що там, знаєш, хоча знов-таки LGD теж грають з Бетрайдером, наприклад, на оффлейні. У них FaceBian грав на цьому турнірі. Ви що на центральній лінії взагалі коїться? Там 11-6 від Invoker. Так, а подивись, що у Кріслака. Ну, так, так, домінація присутня. Знов-таки, Кріслак, або дуже крута гра, або так собі гра, побачимо, що буде зараз. І знов-таки що, є потенціал для того, щоб знищує. Виходити на шостий рівень і виходити на інші лінії на телепортах і допомагати своїм тіммейтам. Так, що Кріслак ще й дві руни води віддав? Коли це востаннє ти таке бачив? Я бачив таке, коли сапорти підходили, просто в соло це так, така рідка. Так, потім справа, тут соло, тут ніхто не підходив нікуди. Угу. Ну, щось не пішло поки що. Знов-таки, мені навіть перша карта програна від Біскост, навіть без шансів, якщо таке буде. Тут напад на себе йде і... Слухай, непоганий напад насправді. Себе можуть вбити, і... себе б'ють. Ще ні, ще є... Та ні, ну має. Да, тут Марсі навіть соло його має добивати, а тут ще й Ківан отримує ФБ. Ну і ось ця лінія працює. Ми про це казали, що можливо... Так і є. Таке можливо, що Сікер з Марсі. Мені, правда, здавалося, знаєш, що... Ну, я б оцінив цю ймовірність як не дуже високу, але от в них виходить. Але у інвокера 17-7, ну щось прям. Я не пам'ятаю, знаєш, я пам'ятаю, коли інвокери відігравали навіть не дуже плюсові для себе матчапи. Добре дуже, але щоб інвокер просто знищив мід, ну таке
не дуже. Тут Бізєм просто переграє. А тут, слухай, ще одне вбивство. От такого я теж не пам'ятаю, щоб у Амара прям настільки лінія була складна, що його вбиває. Просто це ж Сікер, він отримає шостий рівень, і що ти будеш на Рейзері робити далі? Причому, ну, далі буде дуже важко. На лінії плюс ще й Марсі, яка може і Раптурі допомагати, і яка може, ну, не давати тобі ТП якесь робити. І тут а на тут цій ось лінії... у чому справа, бачиш, тому Сікеру легше якось нападати, тому що дійсно тут ну, попрацювали. Ну і знову відмічаємо працю Віспера разом його тіммейтом тут в топі. Фісура від себе. І одночасно і в топі, і в боті нападають у нас бісткост. Ми бачимо, в топі відбиваються в нас. А тут Бізієм вимушений тепер робити. Тайга гине у вогні просто. Якщо Юрагі, це взагалі супер ідеально, але Юрагі виглядає... Хоча Юрагі? А чи не розмінявся просто Юрагі тут своїм життям зараз? Розмінявся. Щоправда, Бізієм тут обох вб'є. Ну окей. Так це розмін 2 в 2 із телепортом від Бізієма, і Панго отримує просто фрі-фарм якийсь. Тим часом в топі, що відбувається. Кейван вибігає звідси. Стінгер перекидує себе. Тут Кейван просто на 400 мовспіди. Стінгеру боляче, Стінгер гине, і це вже щось для Омара на цій лінії. Так, але я б сказав вже, що знаєш... Мейси готові у Кейвана. 1.59-2.32 на біскос, і це теж показово дуже від GGBet, насправді, так? В нас грають OG, там супергранди, які майже переграли LGD, і тут раптом виходять ті біскос, які дві серії не були фаворитами вже в лузерах. Хай, ну тут вже непоганий початок біскос мають. Так, так, ну, але знов мені здається, що до початку коефіцієнти були трошки більше на користь OG. Так, але це показує просто, що Бісткост абсолютно не... Ну, друзі, ви не забувайте про посилання справа. Трансляції і в чат-боті. І це показує, що Бісткост виходять і досить швидко, і самі впевнено грають, і в них вірять теж. Так і є. За рахунок того, що Бізієм настільки знищив мід, Юрагі може собі дозволити сюди тепер прийти, і Панго щойно шостий отримав, і не дуже багато в нього ресурсів. І тепер Юрагі розуміє, що потрібно... Кудись іти звідси. Що буде? Контест руни в нас тут? Ульт від Кріслака відміняється. Він закорковує все ж таки руни ілюзії. Ну, взагалі, я б не сказав, що те, чим займається Юрагі, виглядає як щось адекватне, тому що він просто витрачає час свій. Він тут поки що... Я б не сказав, слухай, він майже всіх крипів добив тут, на центральній. Ну так, двох, типу. Ні, до цього, якщо, до цього. Якщо вбити Панго, це взагалі буде супер круто. А все, Кріслак все ще живий. Його добиває Юрагі. І ось же комбек для Юрагі. Насправді-то. Шостий нетворс у Амара, незвична ситуація. І... Стінгер. До речі, Сікер тут не засноболив за експою. Тут вже у себе п'ятий рівень, у Кейвана все ще четвертий. Якщо б там можна було казати, що у Кейвана буде, наприклад, шостий, коли у Амара, не знаю, там четвертий чи тільки п'ятий з'явиться. А так, ну, виглядає нормально для Амара. Мені здається, що у Амара денаїв досить багато. Тому за експою тут насправді біда, і тут Стінгер гине. Ні, ну, Сікер все ще більше. Сікер все ще раніше взяв п'ятий. Кріслак буде себе намагатися вбити, але є Cold Snap, Бізієм. Кріслак ніяк не може розкастуватися. А вже й не потрібно. Ну, а він і не міг. А він і не міг. Тут в боті тим часом. Вісперу треба якось вийти від Урси. Є Годжіра поряд. І оцей пак треба профармити просто для Урси. Так, дуже активний Урси. Так і робить Юрагі. Виглядає від Юрагі. Другий нетворс тим часом. Враховуючи те, що вони страждали на боті і все було поганенько. Перший нетворс у Юрагі, насправді. Крутий камбек від Юрагі, дійсно. Так. Прийшов на мід, трішечки крипів побив, вбили Кріслака, і вже добре і за золотом, і за досвідом, насправді. Взагалі, перший від шостого нетворсу відрізняється на 400. Це абсолютно рівна гра поки що. І Тайгу тим часом тут може... Це ще живий Тайга. І шостий бере Віспер, тому тепер вже і Бетрайдер може... якось починати активніше грати, когось намагатися вбити, бажано Урсу, і бажано спробувати це зробити до 10-ї хвилини, бо далі у Оракла з'явиться ультимейт. Кейван? Все ще Кейван не шостий. Все ще не шостий, навіть не п'ятий з половиною. Стінгер перекидає Амара. Але мені здається, там нічого не вдасться. Тут ДД просто є у Кріслака, і якщо Бізієма якось можна було підчепити, але не виходить. Себе майже шостий рівень. І насправді ти ж розумієш, якщо Себ шостий візьме раніше, то не буде взагалі можливості підійти навіть у Кейвана. Так, тут просто плейстайл такий, бачиш, цікаво. Юрагі вбили? Вбили Юрагі через ласо якраз від Віспера. Ми це бачимо прямо тут і зараз. А, так,
Питання в тому, що Себ через те, що він залишається на лінії, він забирає досить багато. Тобто ми не звикли бачити Амара 5-го рівня там на 9-й хвилині з 6-м нетворсом на карті. І ну там ми бачимо, що вони от з панго йдуть дуже рівно. Так. Джіра має гинути. Так і є, домінує в нас ще вже візія. Продовжити не вийшло у себе. А чи є допомога якась, і чи просто викочуватися? Потрібно так, тікати звідси. Але в нього майже діфуз, тому... Непогано. Стіків немає. Так, це отакий голий діфуз, без нічого, без навіть червиків. Буде дайв на Сікера, я так розумію, там рапчер в Амара. Стінгер неподалік намагається виграти якийсь час, щоб Сікер, можливо, якось звідси вийшов. Фісура не влучна, але Кейвана... Кейвана вони вбили. Тут з'являється Бетрайдер. Бетрайдер йде вперед. Себу боляче, але у себе є ультимейт, немає мани все ще. Тайгу добивають теж. Точніше, поки що тільки Тайгу добивають, але мені здається, Віспер має тут просто всіх забирати. Ехослем пішов, але мінус 3 розмінюють на Марсі. Ще Себ забирає цей фраг через Ехослем. Слухай, ну, начебто непогано для Бісткоуст, так? Та суперово. Панго отримує досвід. Це Бетрайдер, який прийшов, тут отримав, у нього не було ласо. У нього зараз з'явиться ласо, і можна знов когось вбивати. Якщо десь знайти Урсу чи Інвокера, можна їх зупинити прям суттєво. І знов таки, я не впевнений, як цей плейстайл Кейван поки що виходить. Важко Кейвану насправді. 6-й рівень, у Юрагі 8-й, і ми бачимо, що зараз... Візі, ми вбиваємо. Це дуже хороший кіл. Так, причому це просто Марс і Рубік, я так розумію, розіграли тут. А дивись, як вони вирішують цю проблему. Просто Амар придбав собі книгу. Так, я це все розумію. Тут питання в іншому. Круто, що він придбав книгу, намагається Кріслака вбити. Кріслак... Ой, Кріслак не покотився, і тепер його можуть вбити. Його добиває Амар. Амар забирає цей фраг. Мені здається, у Кріслака був час. Він просто відмінив. Начебто відмінив, так. І 6-й рівень перетворюється на 8-й одразу для цього Рейзера. І ось вже Та й Нетворс повертається. Так? Все. Я тільки хотів сказати, що от мені здається, це все для Амара не працює. Коли, ну, знаєш, Амар АФК фармить, а він виходить в мід, він забирає панго, це не типово для нього, але він за це стільки отримує, що знов ми можемо казати про те, що у Дії грав три кори. 11 хвилин, нічого не зрозуміло. Обидві команди круто реалізовують свої моменти. Загалом, мені здається, у OG більш все за планом іде. Можливо, це тому, що я вважаю, що вони набагато сильніші мають бути. Але якщо ось так намагатися проаналізувати, то що, у OG дуже сильні саппорти будуть у лейтгеймі, Сеп потроху наближається до свого шарду на Шейкері на 15-й хвилині. Напад тут на Юрагі через Руптуру пішов. Щось... Марсі начебто і хоче стрибнути, а начебто і не дуже, знаєш. Ну там один телепорт такий був зроблений, профілактичний від Оракла. Так ну, і що, ти бачиш Оракла з ультимативною, вже точно не хочеш стрибати. Ти до цього, вони ж до цього не стрибали, тому взагалі все правильно вирішили зробити Бісткоуст. Стратили Рапчер, може продовжувати просто свій фарм Сікер. Так, я погоджуюся з тим, що мені здається, у OG просто легше. От там, як тобі там... Кріслак, який топ-1 взагалі на мапі. Так. У БКБ Рейзера можна зібрати, все буде норм. Урса теж герой дуже сильний, зрозуміло, як це все реалізовувати. І Шейкер є, який може перевернути. У Бісткоуст все більше на виконання. У тебе якісь сінгл-таргети, є Рубік, яким треба виконувати, є Панго, яким треба кататися круто. От це все, чи якщо у Бісткоуст, мені здається, буде вдаватися реалізовувати. Я ще вчора бачив Рубіка проти Енігми, і там взагалі не спрацювало. І тут, знаєш, також довіри немає. І також бачили ми Рубіка від Віспера. І також програв, тому... Ні, ну то був інший Рубік, і тут взагалі мені здається, що все ж таки вкрасти фісуру у Шейкера — це набагато легше, ніж крадати блекголи, коли вас там просто... Побачимо, чи легше. Юрагі майже з діфузом. Бізієм може знайти зараз Годжіру. Є урна, є ЄМП, є все поряд, це мінус Годжіра має бути. Так і є. Панго вже покотився, до речі, так? Панго котиться, можна знайти себе. Знаходить, бажано, бажано Бізієма зачепити якось через ласо і далі допомогти. Допомагає. Є ласо, і Шейкер все ще живий. Шейкер взагалі вийшов, я так розумію, що... Так там вбили Кріслака. А, Кріслака вбили, так. І у Бізієма є ще й фолс проміс, і Бізієм просто робить... І там ще й Марсі тим часом вбили. Рапчер на Амара, Амар просто тибав, і нема чим збити. Жахливий момент для Бісткоуст. Вийшов, все витратили і нічого не здобули тут. І ще так і Рошан. Все, звісно, OG одразу підуть на Рошана. Юрагі з діф'южелом, у Юрагі є
Маска. Так, це Рошан. Причому це такий, це дуже зручний Рошан, це не смоук, вони не витрачали час, вони вже тут були, вони вже тут виграли бійку, заробили грошей, заробили досвіду, і тепер ще й забирають Рошан. Це абсолютно ідеальний Рошан, і перевага насправді за OG стає суттєвою, бо... Слухай, що Себ буде начебто грати через Блінк тут, так? Не через Шар. Він четвірка типу у цій грі. Крисвак? Можливо, така логіка. І грошей багатенько для 15-ї хвилини. Є Свашбакл. Крисвак! Виживає. Весел готовий для Бізієма. Бізієм трошки просідає. Це досить стандартний варіант для інвокера. Він на команду пограв. Він дуже гарно відіграв на лінії. Потім просто грає на Амара та Юрагі. До речі, у Рубіка 9 рівень. Так, у Амара, звісно, 10, але Амара там книжку отримував. Дайв на Годжіру і десь один Марсі. От мені здається, в таких ситуаціях ти або в чотирьох не натискаєш телепорт і всі спели витрачаєш, але немає ласо, або навіщо тут ти стінгер потрібен. Так, його теж б'ють. Мають вбивати. І вежу. Мінус стінгер, мінус вежа. Серія дуже приємних моментів. І весели. Для OG. Так, питання в тому, що є просто айтеми, які дуже неприємно роблять для всіх героїв Beast Coast. Тут ти береш Лінку, ти береш Лотус і все. Бетрайдер, Сікер їм... Дивись, Beast Coast, до речі, поки що сильно за нетворсом не поступаються. Все ж таки, є Кейван з блискавками, який дуже швидко набирає своє. І навіть втрачаючи ось цих саппортів, мені здається, це більш-менш звичний плейстайл для них навіть. Так, а що це? Віспро просто лінзу збирає, так? Після барабанів? Так. Другим айтемом? Так, це ж Бетрайдер, який грає без тревелів. Це Бетрайдер, який буде грати через Boots of Bearing та усілякі такі айтеми. Нідас наступним айтемом від Бізієма. Також звична ситуація. 7-1-2 у Бізієма, але тільки 43 кріпаси він вбив. Вбиває героїв. Виходять тут. OG і вимушений Крисвак ультимативно використовувати. Бізієму неприємно, і Амару неприємно, і чіпляють Оракла. Оракл не може тут нічого натиснути. Себ, який Ехослем може перевернути цю бійку. Бізієм все ще живий, отримує False Promise. Бізієма рятують і можуть вбивати Крислака. Крислака теж і Віспер. І Віспер гине. Тайга! Тайга! Це Себ виживає. На Шейкері. Всі звикли, що він грає через шарт, а тут у нього хороша гра. Тут він просто купляє блінк і просто... знищує команду супротивника. Дуже впевнений момент, і перевага вже прям супер серйозна. І ми вже говорили багато разів про те, що важко Beast Coast буде реалізувати хоч щось, коли у OG будуть гроші. Виглядає так, ніби у OG не те, що будуть гроші, в них буде і перевага, і контроль карти, і бійки більш сильні, бо тут же Beast Coast все витратила. Це не те, що там когось зачепили, там немає ультупанго і Бетрайдера. І там, до речі, ще і зміг Бетрайдер зачепити саме Оракла, щоб не дозволити якось False Promise використати, і навіть це не допомогло хоч одного героя вбити. А от що робити тепер, це загадка. От бачимо ми цей вихід. І начебто Beast Coast намагаються відповідати, тут поїхав Кріслак, тут летить Бетрайдер, тут начебто ініціація по Енвокеру, і ось він Себастьян, який з'являється і просто робить цю бійку неможливою для Beast Coast. Тут вже дійсно питання зараз, наскільки важко побудувати реалістичну бійку, яку може дати Beast Coast, щоб щось зробити. Бо, звісно, шкоди є, і у тебе працює там Сікер плюс Бетрайдер, там Сікер плюс Марсі, Панго цей котиться, Юрагі, і напад на Годжіру. Так, але перша смерть незабаром може бути, хоча у Тайги все ще немає ультимейту. Можна вбити Юрагі, можна перший раз вбити, він витрачає ультимейт, до речі, його навіть так не вбивають. Ну це прям жах. Він тому і витрачає, тому що він розуміє, що він може усе це пережити, і напад на Бетрайдера пішов, і Себ стрибає. Поки що непогано для Beast Coast, до речі. Але немає ультимейтів. О, Бетрайдер є ласо, з'явилося ласо, до речі. Чи можна щось зробити? Тут Амар, і Віспер шукає момент, і є ласо. Амар загуляв. З лінзою ласо. Мінус Амар. Та він, мабуть, і так встигав, якщо чесно. Там тільки натиснув на ТП Рейзер. Друзі, нагадую вам, що наші всі записи трансляції можна подивитися на YouTube-каналі. Посилання на нього є під трансляцією. Якщо пропустили якісь нічні ігри, розуміємо, що в лайві все дивитися дуже важко, тому що американський час і взагалі деякі матчі там о 7:30 закінчувалися. Слак ще
один раз. Ну, от, знаєш, таке відчуття все одно, що Біткост, от вони щось можуть, але все в захисті, а от цей драфт, ну це не на захист. Тебе не хоче Бетрайдер, Пангольєр, Марсі грати захисну номером грати, але, до речі, вони трішечки навіть повернулися, на мою думку. Так, так. Після минулої бійки знов з'явилися в них шанси. Тут з'являється Мідас нарешті у Бізьєма. Інша справа, що для OG також усе досить комфортно. У них три кори, всі з фармом. Уже цей інвокер, який майже кріпів не вбивав, також Мідас отримує і починає набирати обертів. У Себастьяна взагалі гра причудова, бо дивись, 19-та хвилина, блінк, шарт, 13-й рівень, що важливо, для шейкера. Інвокер, який 7800 має, і це при тому, що він тільки зібрав Мідас, тобто він абсолютно, він в темпі гри, хоча він витратив багато тут часу. Тут ще фішка у тому, що 4000 переваги за золотом, а мені здається, за досвідом ще більше, набагато більше має бути у OG. Тому що я так дивлюсь щось, 8-й у Стінгера, 10-й у Годжіри, там 13-й тільки у Себастьяна. Ні, ну у Себастьяна тут такий самий рівень, що і Урси, і у Інвокера, тому Себастьян це просто... Так, утім, то й справа, і це багато переваги за досвідом. Саме він створює. Треба якось шукати саппортів в першу чергу, Бісткос. Треба Шейкера вбивати, Волі треба Оракла вбивати, бо інакше один іншого рятує. Ми вже бачили і такий варіант, і такий. Так, 20-та хвилина, Кріслак. Фісури є, там Кейван іде в БКБ, Амара чіпляють через ласо. А Руптура на кому висить? Та я не бачу. Руптури немає, тому що вже використав. Тут напад на Себастьяна, Себастьян виживе, гине, Себастьяна вбив тут, до речі, Кріслак, але як продовжувати? У них нічого вже більше немає. Вони все витратили. Все одно непогано, слухай. OG також багато витратили усього. Друзі, Мейнка спільно з Лотепроти розігрує футболку з автографами Вілата Ілсіора та іменне крісло Готханта. Переходьте по банеру під трансляцію, приймайте участь. Аукціон завершується після гранд-фіналу мейджору, який буде завтра, ну десь там, я думаю, закінчуватися приблизно у 2-3 годині ночі. Ну і Ківан величезний. Насправді ми бачили вже, що у цьому плей-офф Ківан поки що грає як у найкращі свої матчі, найкращі свої роки. Тому на цього сікера можна ставку і зробити, спробувати. Ну і знов-таки, ми поки що не бачили абсолютно нічого від Годжіри. Так і є. Ключовим моментом, напевно, що другий Рошан буде, так? І побачимо, що там будуть колективи робити. Слухай, що Бізієм збирає? Бізієм після Мідасу аркани взагалі зібрав. Якийсь лотус хоче, чи що це таке буде? Грівзи. Грівзи на інвокері, думаєш? Ні, не думаю, якщо чесно. Аркани і аркани. Ну, він грає, типу, проти дифузу від панки. Можливо, там цю проблему намагається вирішити, а далі побачимо. Слухай, напад на Кейвана перехвалив. БКБ встигає. БКБ встигає. Встигає, але він все одно гине і використав ультимативну і. Ну, до наступного Рошану, до речі, в нього все з'явиться. Так, тут. Вдача трішечки на боці Бісткосту. Мені здається, якби Рошан що... з'явився, було б дуже прискорбно. Здається, що Бісткост треба когось чіпляти перед бійкою. Якщо просто приймати бійку 5 на 5, то шансів небагато. Так, слухай, ну у них Бетрайдер — це герой, який має ініціювати. Якщо ти цього не робиш, ти просто не використовуєш потенціал героя. І начебто в них має бути якась перевага за рахунок цього Бетрайдера за зором. Але не завжди виходить, як бачимо. Хоча б якусь от ту фісуру Годжірі вкрасти б і щось з нею. Ти казав, що легше буде. Бачиш, Себастьян не віддає поки. Так, так. Там намагався щось Рубік у тій бійці, де Себ видав нереальний хослем, щось зробити. Нічого у нього там не вийшло. Тотемчик вкрав та й прогулявся. 30 секунд залишається до Рошана, і ми бачимо, що за рахунок цієї смерті Сікера нарешті Урси його випереджає. Урсі дуже приємно, зрозуміло, що в нього... Готовий блокінбар? Ну так, так. Енрейдж трошки... Рубік вкрав енрейдж. Мені здається, що це не найкорисніший спел, який ти можеш... Так і є. Ну якщо на тебе нападають, то начебто непогано, але якщо на тебе напали, мені здається, ти вже щось не так зробив. А що Рубік збирає? Він блін краше чи ні? Мені здається... У нього форс був. Форс? Так. Блін просто дуже потрібен, щоб якось ну, воракла форс... чи... Ну так. Можливо, хочуть якось форс саме штовхати героя під OG під ласоти, під раптурою. Під раптурою. І... Можливо. Під ласо ж вже не працює, здається.
А, можливо, можливо. Вже досить давно. Все одно, це так само і, ну, не дуже працює з БКБшками потенційно. Так, бачиш, Лотус збирає. Бізє. Угу, угу. Цікаве, ну, рішення таке. Так, Лотус і Лінки тут дуже круто, насправді. Звісно. Питання в тому, що мені здається, у інвокера навіть гроші могли бути і на Лінку. Лінку збирає Амар. І пішли просто нахабно вбивати Раша. Є опс. От є опс. Ви хоча б опс зняти можна. Слухай, а чи можуть прийняти взагалі бізкость у бік? Ну, якщо не можуть, то навіщо далі грати? Нема побачимо зараз. Мені здається, що тут дуже важко їм битися. І Рошан вже майже мертвий, і зору немає, і просто Рошан гине. Все. Просто окей, тепер треба зробити те саме, тільки тепер у Урси є Аєгіс. І плюс додатковий шарт, і вже 7 тисяч переваги. Ну треба від ХГ якось грати, мабуть. Не від цього ХГ, мені здавалося, від Т3 ХГ вже, чи там десь під Т2, але ідуть вперед, Амар. Амар просто стоїть, його команда буде захищати. Там є ще Оракл. Він натискає БКБ, щоб Кріслак його швидко не вбив. Тут Кріслак, до речі, Оракл. Тим часом Стінгера вже вбиває Юрагі. Мінус Стінгер. Ехослем ідеальний від себе. Знову вбивають Кейвана. Тайга весь цей час під фолспромісом. Кріслак там взагалі БКБ зібрав. Нікого не втрачає. Логіки. Ідеальна бійка від них. Ще й викуповується тут Стінгер. І знову ідеальний Ехослем від Себастіана. Знаходить двох. Один з яких Кейван. І бійку завершено. 4-0. Логіки ніякої не було у цій бійці від Біскос, бо вони вже втратили Аєгіс і вирішили, що... Бачиш, я тому і підмічав, що, можливо, не варто їм сюди навіть іти, тому що мені здавалося, позиційно дуже складно буде героям Біскос якось завадити. О, мінус ще Стінгер. Ну, поплили трошки Біскос. Так, може, після викупу Стінгер гине. Просто, знаєш, там, умовно, от коли вони йшли потенційно контестити Аєгіс, так, це так само ризиковано, так само невеличкі шанси взагалі виграти бійку, але якщо ти її виграєш, то ти повертаєшся в гру. Якщо тут ти йдеш вперед, по-перше, вже умови перемоги набагато складніші, і початок не з сапортів, мені здається, це завжди буде поразка для Біскос. Бо там і Оракл, і Шейкер, вони, ну, просто суперкорисні сапорти, які стоять позаду. Урси додатковий шарт, 11 тисяч переваги. Ну і наступним айтемом Нуліфаєр. Вокер вже з Лотусом. Тепер просто і Лінка, і Амар Лотус. Вже з Лінкен сфери. Так, але її збили, і Рапчер все ж таки на нього видали, і він стоїть, чекає. Фолспроміс знов є. Так, що ти йому зробиш? Знов є Фолспроміс, і його, до речі, вирішує видати в Бізієма Тайга. Що? Тайга цікаве рішення. Здавалося, що Бізієм там взагалі не гине ніяк. Так і було, і мені здається, Амар сподівався, що просто Оракл поряд, і буде Фолспроміс, і все буде чудово. Стінгер отримує фісуру, продовження від себе. Ну це просто щось механічно дивно, може. У Себастіана через 7 секунд з'явиться Ехослем і можуть тут тоді продовжувати, знищують Стінгера. І готовий Юрагі просто вперед, ти ми бачимо. Марсик на нього, є фісура, Віспер. Віспер з БКБ все ще. Так. Так, а це... Що в нас Рудик? Це тір-2 вежа. А, нічого, він не вкрав, цікаво, окей. Друзі, отримайте власного патрона до команди і замовляйте патріотичний мерч від Мейнкасту за банером під стрімом. Носиш, кайфуєш, підтримуєш ЗСУ. Там алебарда вже на сікері. Ну, це не айтем на те, щоб вбити всіх. Звісно. І проти Урси він працює. Це просто, щоб якось вижити, але мені здається, що це ситуацію не врятує. Шейкер, Блінк, Форс, Шарт. У себе все є взагалі, що треба. Шейкер випереджає Марсі на 6,5 тисяч за нетворс. Тут потрібно з Рубіком, напевно, щоб порівнювати. Але Рагі за Єгіс. Шейкер величезний. Рагі за Єгіс. Тайга. Тайгу знайшли першим. Ось це може бути непоганою бійкою для Біскос. Тайга не гидне. Встигає натиснути на ультимейт! А що тепер робити? І кінцеве. Що тепер Кейвана робити? Там БКБ від Амара тільки зараз пішло. Вбивають Кріслака. Стінгера теж. Мінус Стінгер. Божить вже Юрагі. Подвійне вбивство. Там не дограли начебто. Начебто був у станах Тайго і потрібно було якось добити цього Оракла. Не змогли. Не впевнений, що це хоч щось би змінило, бо Оракл все на себе видавав у цій бійці. Все одно.
І все одно немає відповіді ані на Razer, ані на Юрагі. Юрагі тут готовий вже втрачати свій Aegis. Так, він умисно витрачає Aegis, просто щоб далі продовжувати цю атаку на Т3 вежу. Чи ні, чи просто відійдуть? Ну, Віспер є з цим ласо і... Неприємно, і немає, до речі, фолс проміса, тому дійсно, можливо, варто відійти. Знаходить тут Себастьян, Києва. БКБ немає. БКБ немає. Якщо знайти, фісура буде якась, щось? Ні, Себ не побачив. Побачив, але запізно. Mm. Там був просто момент, коли здавалося, що там міліметрики відділяли, щоб побачити, куди заходить Києван, і Себ 100% знав, що там БКБ немає, тому... Себ дуже круту карту проводить на шейкері і на лінії. Мені здається, він абсолютно все правильно робив. Він там не пішов роумити, хоч і лінія була важка. Він допомагав своєму. Ні, якби він Амара лишив, там могло взагалі все дуже погано для Амара статися. Особливо після першої крові там не варто було Амара одного лишати. І дійсно, Себастьян, ми бачимо 17-й рівень на ерс-шейкері, чудові айтеми, чудовий нетворс. Планується сатанік від Рейзера. Ну, знов-таки, у Сікера просто частина нетворсу в цій алібарді. Він герой, то який міг би тут побити, але йому потрібна допомога команди. І так, сам цей Сікер не небезпечний зараз. Піскоус вже сидять на базі і нікуди не хочуть виходити, таке враження. Відчувають, що супротивник поряд і не можуть нічого з цим зробити. Виходить Годжира і просто гине миттєво. Є бай в нього, і Києвана можна зараз втратити. А що Києван? Києван від БКБ уходить на ХГ. Вже витратили фолс проміс і не на Амара, Амар. А якщо Амар б'є Києвана, а він вбиває Києвана, а Тайга все ще живий тут. Там за Бізіємом женеться Кріслак. А що з Юрагі робити, у якого є БКБ? А немає що. Юрагі просто всіх має вбивати. Тут єдина відповідь, яка на нього могла бути, це Сікер, але він загинув. Слухай, ну начебто 2 в 2? 3 в 2, так? Рубік викуповувався. Так. Так, але... Це шейкер, який не використовував нічого. Нічого не використовував якби шейкер, і Юрагі біку... залишився зі всіми айтемами, зі всіми спелами своїми. Тому... Якби далі пішли у бійку без скос, не було б жодного шансу в них. Сильно виглядають OG сьогодні. Так і є. Активний, впевнений драфт. Дійсно їм все, от знаєш, мені здається, що... Я б не сказав, що OG змішує там... Слухай, ну я казав свою думку вже багато разів з цього приводу. Мені здається, OG Себастьян набагато сильніший, ніж OG змішує. Я не знаю. При всій повазі до Міші. Я просто не знаю, як цей висновок зробити просто. Ну, типу, був один Riot Masters, був Стокгольм, де вони виграли. Та тут... за грою, індивідуально навіть, як грає Себастьян, як грає Міша. Міша дуже багато гине у цьому колективі. Себастьян... Ну, він дійсно робить різницю, і він може просто ось так взяти карту і виграти для свого колектива на героя підтримки. Так, ну просто, ну, Себ вже в них відіграє четвірку. Так і є. А Тайга таким чином грає п'ятірку, тому незрозуміло взагалі, наскільки це на дистанції корисно для колектива, якщо приїде з Мішою на інтернешнл. Ну, типу... Ні, на дистанції, звісно, але що, в них вибору так, немає. Так, зрозуміло. Амар. Лінку збивають, є рапчер, є БКБ від нього, Києван просто виходить, Амар іде вперед, взагалі нічого не боїться, взагалі втратив вже 1500 хп, фолс проміс, такий знов від Тайги. Але встиг, Тайга встиг, що ну, встиг, але там у Амара фул хп майже було на той момент. Ні, так дивись, і Сікер вбиває вже і Рейзера, і Бізієма вбиває. Слухай, це камбек від Пістфос? Так, насправді. Питання, що з Юрагі робити, бо там вже БКБ немає, і Юрагі може всіх тут повбивати зараз. Але Барта... Там фісура, є Ехослем, і Ехослем працює. Ні, це не камбек. Це не камбек. Баш. Юрагі, Баш дає, і Юрагі всіх вбиває разом з Себом, тому... Черговий раз, просто Себастьян, фісура по двом, потім продовження через шарт та тотем, і це дозволяє Юрагі просто всіх розібрати тут. І навіть не виглядало так, ніби цей Ехослем прямо, знаєш, обов'язково був потрібен. Мені здавалося, що Юрагі, ну, було близько, але мені здавалося, так, що Юрагі все одно там більше, всіх там більше контроль. Mm. Та й що, насправді, наступна бійка, мені здається, буде не скоро, тому чому його не витрачати? А, є така логіка, що, типу, якщо припустити, що Пістко зараз повертаються... А що Стінгер робить? Стінгер... Типу, байтить на те, що хтось може забаїтися, можливо.
така логіка. Очевидно, що... дуже вдало Шейкер Фростаф використав. Очевидно, що нічого він не може зробити ані себе, ані Юрагі. Так от, варіант, який для Біскост є, якесь, мені здається, право на життя. От всі з'являються, відпушують топ, відпушують мід, смоук і йдуть вперед, поки немає хослему і є їх спели. От така логіка, ну... Тому що віддати третього Рошана, там буде або Аганім, або Рефрешер, вже з'являється прямо зараз в нас. І має Тайга перевірити для свого колективу цю інформацію. Mm-hmm. Мені здається, Юрагі от зараз придбає якийсь айтем і просто підде. Має бути смок, він є. Смок є, дійсно. Бачиш, у чим справа? Ти кажеш, що потрібно зіграти, поки немає Ехосвемо. Вже 15 секунд залишилося до Ехосвемо. Це все зрозуміло. Навіть якщо ви зараз бійку розпочинаєте, під кінець бійки цей Ехосвем буде. Можливо, можливо. Тут інакше просто ніяк. Зрозуміло, що ситуація відчайдушна для Біст Кост. Їм треба обирати найкращий з найгірших варіантів, які в них зараз є. Тому... Ну, цією можливістю вони поки що не скористалися, і OG вже все є, і OG вже в позиції. Є баї, три OG. До речі, а там у Дайр залишився, так, опс, на ХГ? Кейван, Кейван Оліфайр утримує, Кейван гине. Без баю, це Рошан для OG, ну... Це кінцево, мені здається, насправді, ось це вже остаточно. Ну, без Кейвана немає сенсу взагалі йти в біку, це просто забирати 4 кіли. Ти знаєш, мені здається, що от остаточно Бісткост... якусь надію на цю гру втратили, коли вони пішли все ж таки от грати від ХГ, вони і так грають від ХГ вже там 5 хвилин. Коли на другого Рошана пішли? Коли на другого Рошана, я після, казав, після мені здається, що це помилка була взагалі туди йти, тому що не дозволяли просто-напросто герої. Добре, Юрагі перехоплює заставу і просто OG зараз підуть. Ой, на верхню лінію, напевно. Можна активно зіграти з БКБ з Блінком, можна когось підчепити просто з башами вийти, крізь лак. Ролап тут використовує. Ну, поки що типова перша від Біскост. Плей-офф. Ще жодного разу вони першу не перемагали. Причому це найкраще з перших від Біскост на цьому турнірі, якщо вам здається, що це... Слухай, умовно дуже, дуже умовно. Та ні, ну вчора був Рубік Клок Нікс, я... Ні, вчора була гірша. Я згоден, якщо порівнювати... Та і Снатік перша була жах просто. Снатік. Там теж вони за 20 хвилин вже гру програли. Тут хоча б була якась там боротьба, так, Тайга, Тайга, Оракл, все ще живий, форстафається і... Кейван тільки зараз з'являється, а вже втратили Рубіка. І Віспер, теж можуть втратити, Віспер вийшов, до речі, Віспер вийшов. А що Кейван? Кейван не може побити Амара тут, і просто Амар іде Амар, ти куди? За ними. Всіх вбиває Амар просто на фонтані, і це GG 1-0, відкривають рахунок OG у цій серії. Дуже впевнена гра, що це за пауза була тільки що. Лівнув. У турнірній доті автоматично ж пауза ставиться, коли хтось ліве. Знак питання нам показує, що Амар поставив. Та, ну я думаю, що це таке просто технічна якась була... Ні-ні, він не зрозумів, чому пауза. Mm-hmm. Ні, ну я маю на увазі, що це не те, що там Амар, типу, байтив якось Бісткос, що, типу, ага, програли нам, там, знак питання. Ні, це просто, ну, типу, дивна пауза, щось трапилось, хтось злівнув раніше за час.